День, з вами медовий хлопчик. Дякую вам, що ви підписалися на мій канал і дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Так, ну що ж, пограємо, зберемо урожай. О, виноград мій. Як це приємно зібрати урожай. Блінчики, ще йде акція. Так. Виноград. М'яско. Ну, зараз подивимося, може м'ясо. М'яса щось у нас нема. Так. М'яско. У нас чомусь нема м'яска. Так. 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 Тут полив. Так. Так. Тут полив. О, вже закрили. Добре. Треба привітатися. Так, а ну дивимося, що блінчики. Блінчики. Чекай, чекай, блінчики. Блінчики тут. Так, цукор тоді коричневий ставимо. Блінчики. Так, потім що там ще мало буде? Морковний торт. Морковного торта я маю багато. Салат з біконом. А м'яса там в мене нема. Ні, в мене нема майонезу. Так, а тут нема оливок. Так, ставимо оливки. Полив. Так, ставимо оливки тут, да? Так, ми перше місце. От наш фарт. Ми самі перші. Ми круті. Так, що ми покладемо? Давай поставимо морозиво, напевно. Морозиво вічно не вистачає. Так. Так. О, успіх нам полив. Так. Тепер поставимо
Жени нам не хватає. Жени. Так. Так. Ага, нам потрібно... Забув, нам потрібно до кінця доставити... От і все. Так, тепер посів. Ну, це понятно, це потрібно посіяти. Це потрібно посіяти теж, бо того мало. Тут насіємо. Так, і тут так само у нас менше. Менше сотні. Так. Так. Гачки. Гачки ставимо. Рибка нам потрібна. Так. Так. Ставимо нову приманочку. Ну і що, і все? Так. Клас. А хто ж мені морозиво? Так, щось успіх хоче. Так, куплю одне клубнічне морозиво. Клубнічне морозиво, може, і в мене є. Іди. Так, пиріг з м'ясом, ні, клубнічне морозиво. Три. Морозиво. Бери. Пиріг м'ясний. Та блін! Купіть об'яву на пшениці. Так.
Ягідного соку я не маю. Іди за морозивом. Іди за морозивом. Так, я ще маю два морозива. Так. Соку нема. Так, грех. Що у нас грех має? Так. Шалики. Ставимо шалики. Так, 48. Так, тепер далі дивимося. 37. Того взагалі дуже мало. Так, 80. 75. Так. Йдемо. Так. Хлопкова рубаха. Так, а що ж то за хлопкова рубаха? Светер. Так. Нема що. Так. Так. Так, а кекс з малиною, до речі, що в мене з кексами? Так, я забув зовсім за бджілок. Тут десь є 17, по-моєму. Так. Так, то я маю. Повинен мати, принаймні. Один, два. Три, чотири. Чотири треба поставити. Один. Два. Три. Чотири. П'ять, шість навіть поставимо. Так.
Ой, ёлки-палки, що я там написав? Де? Одну жину. Ще одну вишеньку. Іде. Де танк? Так, тепер далі. Одна, друга, ще дві. Так. Ще одна. Ще одну поставимо. Хай росте. Так, мармелад. Мармелада нолики. Одні нолики. Бери ягоди. Блін. Блін, ти що мене візьме? Так, свічки. Так, о, воно зараз, так, а, немає, ну, зараз, дорогой, тоді зараз будуть, так, о, тут є в мене, виявляється, нічого більше немає. А я що, не то поставив? Так. Так. Ух, саме класне. Зараз. Фарт. Борщик. Борщик теж нічого. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Так. Нагодували. Ой, тут нічого не нагодували. Так, але щось йде. Так, тут нічого не нагодували, тут нічого. Тут пусто. Так. Спа-салон, іде спа-салон. Бакалію. Закусочна гостиниця. Пляжне кафе. Так. Зараз подивимося. Кінотеатр. Так, а от тепер знизу почнемо. Гостиниця. Так, пляжне кафе робом. Кінотеатр. Так. Чи більше нема? Так, хорошо. Так. Йомки.
Тут взагалі нема чим годувати їх. Я не маю, бо я посадив хлопка. Ти подивися. Нема чим годувати їх. Так, а ми подивимося, чи ми можемо ще їх нагодувати. Так. Морозиво, я вже тут поставив. Сметанку. Так. По порядку. Сир. Сир. Так. Чекай, а де мені брати? Ага, мені потрібно ось це. Так. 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 Шоколад то ми зараз. Так. Он мені мало дает. Загрузили. Так, а що з нашими бджілками? Ну? Ага. Ми не нагодували. Корови нагодовані. Так, а тут у нас що? Трошки підвисає. Ну, я скажу відверто, ті помічники точно хороші, бо мені допомагають нормально. Так, ну що, кайфуємо далі. Так. То в нас вже достигло. Так. Нагодуємо
наших котиків, нагодуємо наших зайчиків. Так, тут ми нічого нагодуємо. Так, щоб наші бджілки далеко не літали, переставимо то сюди. Так, ніби все завантажив. Так, то нехай. Ну що ж, з вами був медовий хлопчик. Дякую вам, що ви дивилися моє відео. Дякую вам, що ви... можемо нагодувати магазин подарків. Так, ну що ж, заходьте, пишіть гарні коменти і ставте лайки.